Центральна районна лікарня Ізмаїла отримала вантаж гуманітарної допомоги від релігійної організації «Лицарі Колумба». На потреби медичного закладу вони передали обладнання, яке необхідне для лікування та реабілітації пацієнтів. Сьогодні ми знову зустрілися на території Центральної районної лікарні Софіянської територіальної громади. Сьогодні нам знов допомагають лицарі Колумба України та наш капелан Володимир в отриманні гуманітарної допомоги. Дякую всім небайдужим нашим партнерам, котрі під час війни допомагають нашій центральній районній лікарні в отриманні медикаментів, в отриманні обладнання. Це дуже важливо, тому що це наближає нашу перемогу. Дякую вам за допомогу. Слава Україні! Релігійна організація «Лицарі Колумба» допомагає українцям, які опинились у важких життєвих обставинах через повномасштабну війну. Основний напрям їх діяльності – забезпечення найнеобхіднішим – їжею та ліками. Сьогодні ми черговий раз отримуємо гуманітарну допомогу завдяки комісії охорони здоров'я, завдяки нашим головним спонсорам, лицарям Колумба в Україні. І дуже щиро дякуємо пану Юрію Милецькому за цю хорошу допомогу, яку сьогодні цілу фуру вантажу було передано. До складу гуманітарної допомоги увійшли засоби реабілітації, медичні препарати та вироби. Серед них – дефібрилятори, пристрої моніторингу пацієнтів, інвалідні візки, ліжка та меблі. Ми отримуємо великий вантаж, понад 10 тонн медичного обладнання. Засоби реабілітації, медичні препарати, медичні вироби. Хочу подякувати всім, хто допомагав в цьому. Це не перший гуманітарний вантаж, який отримує лікарня, відзначив Олег Садковський. Лицарі Колумба допомагають медичному закладу на постійній основі. Буквально місяць тому за підтримки Української греко-католицької церкви лікарня Ізмаїла отримала карету швидкої. Автомобіль закупили в Німеччині та переправили до України. Тепер його використовуватимуть для обслуговування жителів Ізмаїльського району. Я не знаю ні одної релігійної організації, котра б так постійно нас підтримувала та допомагала. Нещодавно ми отримали чудовий автомобіль. Сподіваюсь, ми продовжимо нашу співпрацю заради здоров'я наших мешканців. Загалом Центральна районна лікарня отримала гуманітарний вантаж вагою 10 тонн. Обладнання розподілять по лікарні та за його допомогою рятуватимуть життя. Щиро дякую усім нашим спонсорам, жертводавцям і усім людям доброї волі. І нехай кожна допомога, яка йде від організації лицарів Колумба в Україні, нехай кожному допомагає наших хворих, кожному допомагає нашому бійцю і кожному нашому українцю. Слава Україні, героям слава! Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.